дуже класно, хлопці. Слухайте, ви знаєте, я б вас і зараз вже... Я б теж. Ти знаєш, от я так смотрю, прям мені так понравилось. Да? Ми послухайте, і навіть ви так по-своєму це спіли, мені понравилось. Я скажу вам чесно, я взагалі люблю жіночі голоси, вибач, Андрій. А чоловічі мене рідко, так би мовити, збуджують. Мені дуже подобається ваш голос.